Вітаю вас, Сергій. Сьогодні ми побачимо поїзд. Ось такі на вокзалі Курасовщини. Ось. Мені здається, що ми прийшли сюди з Сябром. Ось там. Я не буду його вже показувати. Ось. Я буду вийти на вулицю. І дивлюся траву теж. Ну і так. Він такі вельми довгі, я б казав. Бо там, якщо я бачу ці як вагони. Это масса вагонов. Вот все, он уже амаль скончился. Походу доедет еще. Чекаем. Это такой фидер видео, мне будет что снимать. Вот. И прикладно так. Ось уже все, это опасные вагоны. Я б жадав это снять як якийсь влог з справжнього життя, але я не можу зараз. Це просто максимум літом там якимось. Ось. Тут є ще. Это вже все. Бачите, як шумно. Вельми шумно тут на станції. Усе, кончатка.